Дебют для першокурсників-філологів влаштували викладачі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Як саме зустрічають новачків у стінах закладу та посвячують у майбутню професію, дізнавалась Вікторія Чернявська. Цього року кафедра української мови та літератури зустрічає 33 першокурсників. Усі новоспечені студенти – дівчата. Серед філологів-початківців і Анастасія Островська. Дівчина розповідає, до посвяти поставилась дуже серйозно, оскільки впевнена, її майбутня професія особлива. Філолог для мене – це, перш за все, людина розумна та вихована. Бо філолог – це не тільки професія, це, знаєте, такий стан душі, це вихованість, це твої манери, твоя поведінка, бо в першу чергу людину, як людину, робить саме її вихованість. Розважальний захід «Дебют першокурсників» організували члени студентського філологічного клубу «Prime Time». Спільно із викладачами кафедри української мови та літератури. Розробляти сценарій почали ще у вересні. За 2 місяці організатори встигли зібрати поздоровлення від кожного курсу. Головна ідея заходу – дати можливість виступити початківцям на одній сцені із досвідченими студентами. Дуже яскравий, просто неймовірний захід, в якому вже, на нашу думку, першокурсники могли показати себе з гарної сторони і мати вже певний досвід для того, щоб реалізувати себе в деяких сферах, навіть в певних сферах нашого життя, нашого студентського життя. Старшокурсники демонстрували гумористичні інсценівки зі студентського життя, співали пісні та танцювали. Першокурсники виходили на сцену разом із кураторами. Новачки презентували себе та демонстрували таланти. Вони більш розкуті, вони енергійні, вони талановиті, вони кожен приходить з свого власного життя, вливаючись потім в наше життя. Так? Тобто всі особливі, всі індивідуальні. А ми, викладачі, докладемо всіх зусиль, щоб реалізувати всі їх таланти, щоб допомогти виявити свої здібності. Тому щиро бажаємо успіхів у подальшому навчанні, в русі до диплому. На пам'ять першокурсникам подарували маленькі сувеніри та кульки із побажаннями на майбутнє. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.